не хочемо ні втручатися в роботу засобів масової інформації, ні ще більше роздмухувати ситуацію навколо особи, правопорушника в даній ситуації. І тому я вважаю за потрібне роз'яснити деякі деталі цього відео. Даний правопорушник, він відреагував негативно не на патрульного поліцейського. Даний громадянин відреагував просто на камери. Він не хотів, щоб його знімали. Він погоджувався з патрульним, що він порушив подвійну суцільну. Він погоджувався з тим, що він винен, він погоджувався з підписанням протоколу, постанови. Він погоджувався сплатити. І вчора навіть він сплатив. Ми навіть подивилися, він сплатив вчора ж цю постанову. Ось. Але людей обурило те, що не склалася 173-я по даному громадянину. Правопорушення було? Було. Працівник патрульної поліції зупинив це правопорушення. Після того, коли даний громадянин висловлювався нецензурно, тобто лайкою, після декількох зауважень працівника патрульної поліції він припинив це робити. Так як людина відреагувала на камери і, можна сказати так, простими словами, кинулася на працівників засобів масової інформації, на відео чітко було видно, що допоміг патрульний поліцейський, все-таки відштовхнувши цього нападника, вже порушника, відштовхнувши, не було задано ні тілесних ушкоджень представникам, ні побитої ніякої апаратури. Я вважаю, що патрульний поліцейський правильно зробив тим, що він правильно розрахував, що в даній ситуації потрібно робити. Люди хотіли що побачити? Що на нього діли кайданки, протягнули по асфальту, повезли в міськвідділ за те, що він матюкається? Те, як писалося в коментарях. Люди хотіли екшену. В цій ситуації, аби було, потрібно примінити спецзасіб, кайданки. Він би це застосував.